Привіт, друзі! Продовжую показувати вам мою навколосвітку на велосипеді. Сьогодні в нас на черзі Англія, як і минулого разу. Але для початку я хотів би звернути вашу увагу на дві речі. Перша – це те, що досі триває збір Бориса Редіна і його команди на виготовлення маскувальних сіток для армії. Будь ласка, перейдіть внизу за посиланням, ви його знайдете. Це справді важливо. А друга – можливо, вам буде цікаво звернути увагу на музику, котра звучить в цьому випуску і в наступних, які будуть присвячені Англії. Це музичний проєкт, яким я дуже пишаюсь, і я мав за честь здійснити його з двома британськими музикантами – Кевін Джонс і Гаррі Свінтон. Він називається «The Ukraines». Мої друзі грають у ньому на юкулеле і співають, а я виступив як продюсер, аранжувальник і музикант. Ми записали цілий альбом, і ви його можете також знайти на всіх музичних платформах, як YouTube і різні там Spotify. Отже, насолоджуйтесь, поїхали! Що ж, моя навколосвітка розпочалася, і покинувши Дарем, я прямую на південь Англії. Хоча глобальний курс моєї подорожі на захід, але у Європі та Африці переважно саме південний буде моїм основним напрямком. Many miles I have wandered on the paths of my homeland, by rivers to woodland and by the seaside. On the streets I have seen those with greed and pain in their eyes, and those with their hearts and their hands open wide. Місцевість у цій частині Великої Британії переважно рівнинна і дуже зелена. Поряд із напівдикими природними зонами багато сільськогосподарських полів. Молоденький сосновий лісок, прямо як в нас на Поліссі, з берізками. There are some who would change this fair home to a prison, to enslave the many and bow to the few. Мій маршрут веде мене дуже різними шляхами, від стежок до автострад. І це різноманіття мені подобається. So stand up, come on in. Live up to your history. Your heart can't be held in a flag or a crown. Raise your teacups and glasses, you bold lads and lasses, and drink to the spirit that will never die down. Іноді рельєф трохи змінюється. Проїжджаю по краєчку, а якщо точніше, топаю по краєчку такого природнього парку тут, в північній Англії. Називається North York Moors. Мур Google перекладає як болото, але я не знаю чому. Насправді це такі високі пагорби. Дуже-дуже нічогенькі. Навіть серпантини є. When boredom fills your kitchen sink and the world is standing at the brink, when the bars are closed but you need a drink, lean on me, love. When dark clouds try and drown the sun and it hurts so bad it leaves you numb, when they blow us all to kingdom come, lean on me. Містечка і села, які я минаю, мають традиційну давню архітектуру, бо практично всі вони є старими поселеннями. Зупинився біля сільського магазину, він так і називається, Village Store.
Запитав, де можна знайти їжу. Мені сказали, що вони роблять сендвічі і ще такі снеки всякі. Тож я замовив в них сендвіч і зараз попрошу окропу для чаю. Моїй подорожі я планую використовувати переважно дикий кемпінг. Проте, по можливості, я запитую дозволу ставити намет біля людських осель, як було цього разу. Доброго ранку. Це була моя перша ночівля в наметі в цій подорожі. Все було чудово, тепленько, хоча ночі в Англії тут доволі холодними ще бувають, навіть влітку. І вчорашній вечір був такий нетеплий. Трохи зябко було, але мені в наметі, в тенті, в спальнику все було чудово. Тож зараз приготую щось поїсти, зберусь і рушатиму далі. А бачите, що в мене є? Правильно, пічка Бонда. Те саме чудо, яке ми використовували дуже багато в наших мандрах попередніх. І що ви думаєте, замовив її з України, тому що тут не можна ніде купити такої, не продається. Ні на eBay, ні в будь-якому магазині в Британії. Обійшлося все загалом з пересилкою 70 фунтів мені. Добре. Вода закипає буквально за лічені хвилини. Коли я сказав, піду щось приготую, ви, напевно, подумали, о, в нього там ще вибір якийсь великий, напевно, меню, як в ресторані. Сервам full English breakfast, каву, чай, вівсяну кашку. Ні, насправді, в мене вибір невеликий, я вчора купив в ресторані, в супермаркеті. Теско. Ось такий супчик. Я знаю, що це не корисна їжа, але зараз на даному етапі я трошки економлю гроші і намагаюся досліджувати, що ж насправді їдять британці, бо вони це розхапують цілі полиці. Тому я взяв. З того всього вийшли ось такі от макарошки, китайські чи то японські. Але знаєте, що найсмішніше? Що я щойно виявив, що я забув ложку з дому взяти. Як ви думаєте, реально це з'їсти без ложки? Ну, взагалі виделка була б ідеальна, але я беру зазвичай в мандри лише ложку, щоб економити вагу і місце. Ну що, приступимо? А ну, ходи сюди. Мені вдалося поїсти більш-менш без ексцесів. Чистенький я, так? А зараз, як ви думаєте, що я роблю? Навіщо я туди попіл насипав? Правильно, це супер екологічний спосіб помити ваш посуд в природних, в походних умовах. Я це використовую завжди, коли є можливість. Трішки водички, трішки травички замість губки і вперед. Попіл видаляє жир просто чудово. Краще, ніж ваші фейрі. Незабаром я дістався міста Йорк і відразу зрозумів, що ще довго вважатиму його одним з найкрасивіших в моїй подорожі. Також було неймовірно цікаво дізнатися про його давню історію ще з давньоримських часів. Over the head of the wet wind blows, I've lice in my tunic and a cold in my nose. The rain comes pattering out of the sky,
I'm a war soldier, I don't know why. The mist creeps over the hard grey stone. My girl's in Toria, I sleep alone. The rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why. Goes hanging around her place. I don't like his manners, I don't like his face. The rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why. He sows a Christian, he worships a fish. There'd be no kissing if he had his wish. The rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why. She gave me a ring, but I diced it away. I want my girl, I want my babe. The rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why. Довжелезний міст виглядає довшим за південний міст у Києві. І я щойно дізнався, уявляєте, що це найдовший у світі міст з, як це правильно сказати, одною секцією із опорами. Ну, тобто такого типу міст – це найдовший у світі. Саме тут через річку Хамбер. Out in the middle of a big dance floor, when I hear that music, wanna beg for more. I dance to a vibe from Louisiana tonight. Bring your mama, bring your papa, bring your sister too. You got a lots of music and a lots of room. When they play you a waltz from a 1910, you're gonna feel a little bit young again when you learn. Одного вечора мені пощастило ночувати в цікавій історичній локації. Тутешній працівник Саймон з радістю розповів мені про неї. You are on the site of what was a World War II
British bomber base where Lancaster bombers were stationed in 1943. And as a memorial to the crews that were lost from this site, in the grass here we cut out the silhouette of a full-size Lancaster bomber. So, right here? Right here. All right. So this is the fuselage of the aircraft, and where we're standing now is the tail plane. All right. And then as you walk along here, uh-huh. this would be the fuselage of the aircraft. Yeah. And then I see. Here is the wings, yes. Engines. The four engines, two on the starboard side, two on the port side, and then that would have been the cockpit area for the pilot. 102-foot wingspan and 69 feet in that direction. Do you cut in grass how many times for the season? If it's growing really quickly, I usually cut it once a week, just with a hand mower. You do this personally? Yes, yeah? I do, yes. Yes, just as a tribute to the... During World War II, there were 120 Lancasters lost from this site alone. Uh-huh. Mm-hmm. So it's just a bit of a tribute to all those crews that took off from this place and never came back. So all of them was based here? Was based here, yes. Mm-hmm. Yeah. All the airfield was in that direction. So if you look through the gap in the hedge across the fields, that's where all the airfield was. Uh-huh. So they took off from there? Yeah? Yes, yes. There was three runways on a wartime bomber station. And was it grass or...? Concrete. Concrete. It was grass initially when the war first broke out in 1939, but then as the aircraft became bigger and heavier, they needed concrete runways to carry the weight of it. Is there still some traces of that? Very little, very little, sadly. Uh-huh. Yeah. So now it's farming field. Yeah? Farming field, yes. Mm-hmm. Yeah. Ось вони, ці залишки аеродрому воєнного. Це точно видно, що це асфальт ще тих часів, дуже старий. Ну, а все решта, як сказав Саймон, це вже зараз перетворилось на поле. Там вирощують якусь квасолю чи щось таке. Скрізь трава. Написано, що ця центральна куполоподібна частина від пропелера – це від реального Ланкастера LL-919, який в 44-му році розбився у Франції. І злітав він саме звідси. Принесли мені навіть водички гарячої. Я вже чайок зробив. Чудові люди. От в цьому і є найбільша цінність мандрів для мене. Це коли ти їдеш, думаєш собі щось про одне, сприймаєш світ по одному, а потім бац, і ти потрапляєш в іншу атмосферу. Наприклад, в атмосферу історії Другої світової війни, як зараз. Ти постійно потрапляєш в щось інше в подорожі.